І вже вітаємо чарівну гостю у нашій студії Катерина Русланко, ведуча, адміністратор народного ансамблю бального танцю «Конвалія». Доброго ранку. Доброе утро. Сьогодні ми говоримо про майстер-клас з вальсу. Вже відбувся 11 числа, ще попереду один. Розкажіть, будь ласка, що це за майстер-клас, чому виникла така ідея і хто може там брати участь? Ну, по-перше, доброго ранку, рада вас бачити. Навзаєм. Ну, я думаю, що буде логічно, якщо я спочатку розповім, що до мене звернулися організатори благодійного балу весняного, який буде проходити 24 лютого. Я думаю, що ми ще до вас прийдемо, будемо розповідати про це. Скоро, кстати, вже це. Да, це вже скоро. Ми будемо зустрічати весну, тому буде логічно, якщо ми там будемо танцювати вальс. Тому ми так подумали з організаторами, я думаю, що ви теж знаєте, тому що ви проводили. Коли приходять люди, вони хочуть потанцювати, але багато з них просто стоять і думають, ну, можливо, танцювати чи ні, можливо, я не вмію рухатися, це буде якось трошки смішно. І ми подумали, що ми зможемо провести такий підготовчий майстер-клас від Народного ансамблю бального танцю «Конвалія», від Ігоря Васильовича Спінула, художнього керівника. Він проходить на факультеті фізичного виховання. Декан факультету дуже сприйняв це дуже позитивно. Сказав, так, дійсно, давайте, в нас є аудиторія, це все зроблено. Переживали за те, що люди не прийдуть, якщо чесно. Ми думали до останнього робити, не робити, робити, не робити, але все ж таки зробили. І на мій подив, це дуже класно, круто було, коли прийшло багато людей. Приходили. А де ти проходила? Я ж кажу, на факультеті фізичного виховання, так. Тобто ми звернулися до ректора нашого, він погодився, сказав, так, дійсно, давайте. Тобто це людина, яка вже придбала квиток, вона має право йти на цей майстер-клас, чи я, в принципі, планую, але в мене може і не скластися. Я все одно можу завітати до нього. Як ви відбираєте знаходити цих людей? Ну, по-перше, на цей благодійний бал безкоштовний вхід, тобто ми готуємо запрошення, в нас є, і по запрошенням ви можете приходити до нас, а вже сам бал буде проходити, будемо збирати гроші за допомогою аукціону, за допомогою наших спонсорів, партнерів, які будуть допомагати виставляти якісь там картини, так від галереї Сукана. Ну, не буду розкривати всіх цих секретів. А як хочеш пригласительний? Вам можу доставити. Обичним людям? Особисто. А вообще? В нас є контактні телефони на афішах. Тобто ви можете подзвонити, сказати, нам треба там 2-4 квитки. У нас вже надруковані всі ці квитки, ми просто їх можемо дати. Ага, тобто будь-яка людина може зателефонувати. Так, я зрозуміла, я думала, там відбір, там вже є певний список тих людей, яких запрошують. Тобто хто захоче, студенти, просто кіровоградці, всі, хто хоче, тому будемо всіх раді бачити. Що відбувається на майстер-класі? Там треба особливо якесь взуття, там вже треба приходити в сукні чи ні. Як це все відбувається? Ну, Маш, я знаю, що ти танцювала колись, тому ти можеш зрозуміти, що коли ти приходиш, ти нічого не розумієш, що ти там десь бачила, як танцювати, але ти розумієш, що якісь рухи тобі потрібно знати, тому ти приходиш за змінним взуттям. Ігор Васильович ласкаво зустрічає вас, включає музику і починає показувати якісь окремі рухи. Взагалі була ідея, коли тільки почала працювати в «Конвалії», була така ідея зробити такий майстер-клас для всіх охочих. Тобто, щоб просто люди приходили, для себе займались. Тому що раніше була колись група для себе, але якось так з часом вийшло, що ну, розпалась вона. І ось почали думати, можливо зробити, можливо не робити. І ось після цього майстер-класу зрозуміли, що зрозуміли, треба. Тому що люди почали питати. Тобто я почала кидати там в Фейсбук, в Інстаграм якісь новини з приводу цього. Люди почали писати йому, і йому якось одночасно. Він мені подзвонив, я йому подзвонила, кажу, ну, давайте, давайте, це буде круто. І одразу виникла ідея зробити в такому форматі, тобто людина, яка хоче, ми не будемо дивитися на вік, тобто немає взагалі молодий, там, похилого віку, середнього. Приходить людина, наприклад, один місяць ми починаємо вивчати латиноамериканську програму. Там, наприклад, ми починаємо з румби, ну, грубо кажучи, чи з ча-ча-ча, чи з танго. На повихідним місяць ми вивчаємо цей танок, і в кінці місяця в нас буде такий звітний концерт.
для всіх, хто чогось навчився, він зможе показати свої нові навички. Ну, я вам хочу сказати частенько просто. Хто преподає? Ігор Васильович. А, лично? Ну, так особи. Вибачайте, там майстер-клас такий буде. Нічого собі. Так, запрошую вас. Слушай. Потанцюю. А то я можу тільки паті-мейкер, вальс, слушайте. Ну, ти не вмієш танцювати вальс? Та не вмію. Він зараз, до речі, нас дивиться, сказав, Ігор, що там передавайте. О, ми передаємо вітання вам. Продам гараж. Класна. Ладно. Класна ідея, круто. Насправді. А коли? Наступний майстер-клас, да. Коли у нас? Наступний майстер-клас у цей четвер о 6 годині вечора буде, тому хто ще не прийшов, ми чекаємо усіх. Да, знову ж буде на факультеті, друге заняття, так сказати, будемо підбивати підсумки. Ну, знаєте, що я хочу сказати? Дуже було круто, коли майстер-клас півтори години дуже швидко пролетіли, і коли вже Ігор Васильович, ну, все, дякуємо, будемо вас чекати у четвер, до побачення. А люди та все ж одно починають фотографуватися і продовжувати танцювати. Угу. Такі емоції були. Мені кажеться, дуже вигідно випускникам прийти, підготувати собі танець і ушли. Але тут важливе питання. Все одно, все ж таки, дівчата, вони більше прагнуть до цього. Чи треба приходити зі своїм партнером? Треба вмовити свою другу половинку йти з собою? Чи там видається? Ну, ми можемо видати Ігоря Васильовича, чи на... наших хлопців, солістів народного ансамблю, ви їх бачили. А дівчат? Дівчата Дім. Можна? Дім. Ігор Васильович, а я прийду, можна мені партнерство подобрати? Що, не буде? Тобто, буде партнер, якщо я прийду самостійно, в принципі, когось знайду. Тобто, ми зможемо взяти на допомогу когось з народного ансамблю, який буде допомагати. Якщо ні, то я думаю, що пара там знайдеться. Тому що офіційна інформація про майстер-клас буде тільки завтра. Я буду вже розповідати про це детально у соціальних мережах. Ну, і взагалі записали вже 20 осіб. Тобто, без реклами, без нічого. Просто подзвонили, сказали, так, давай, це дуже круто, ми хочемо ходити. Так, давайте, усі збираємося на бал, аби бути ідеальними на цьому балу. Приходьте на майстер-клас, який відбудеться, нагадаю, в цей четвер о 18 годині. Ну і з 1 березня ми вже чекаємо офіційно. Весну. Суботи ми чекаємо усіх вже на майстер-клас, на перший. Як це буде проходити, подивимось. Добре, дякую. Спасибо, хорошого дня, творчества, як завжди. Ігор Васильович, куди махати, да. Ну, а ми двигаємося далі, увидимося після хліба.